Наш дім. Схоже, що ви не місцеві. Ні, ми щойно перебралися з Нью-Йорка. Кейт, я йду. Не підглядай. Спробуймо ще раз. Нема причини, чому ми не можемо мати дітей. Ми вже спробували двічі. Обидві дитини та вас. Ніхто вам не казав? Попередні власники їх вбили в цьому будинку. Будинок крові. Боже, треба ще одну пляшку. Це справжній Ван Гог, це точно. Звідки ти це взяв? Кімната створює речі. Чого ти хочеш найбільше? Я хочу мільйон доларів. Як це працює? Яка різниця, як це працює? Просто використай це. Небезпечніше.